презентація з інтерактивного цього простору для дітей та підлітків. У мене виникла ідея поділитися з ними основами акторської майстерності і запропонував кілька тем на їх вибір. От вони обрали це, як подолати бой, страх перед сценою та публічними виступами. Життєвий досвід, напрацьовуватися, так, ага, та-та-та, а та сказала то, а то сказала то. Тобто ми починаємо бути заручниками того, що подумають люди. А та сказала, що в мене волосся не гарне. Йой! А та сказала, що я там груба, а я така некрасива, а я та-та-та-та-та. Чому ми самі себе поміщуємо в ту в'язницю своїх думок, про що подумають інші? Та хай собі думають, бо це їхні проблеми, а не ваші. Це вона так думає, чи він? Ви так не думаєте. Ви подивилися в зеркало, боже, яке в мене гарне волосся. А, ну трошечки тут, але як красиво, пишно. Треба себе любити. Сьогодні збираються у нас учні 9-х, 10-х, 8-х класів. Бачу, 6-та школа прийшла, 4-та школа. Ще ми зараз чекаємо, мають підійти ще кілька учнів. І розпочнемо з ними таку невеличку лекцію спочатку, потім практичні заняття, дам їм вправи, відповім обов'язково на їх запитання, яких в них виникло. Це важливо. Чи у вас був, наприклад, страх перед сценою раніше? Страшенний страх був, але так долав. І коли вже от почав навчатися вже професійно, то вже в коледжі, потім у виші, то вже більш професійно цим оволодів. А перед тим, що ми тільки не робили перед виходом, і там глибоко вдихали-видихали, і якісь заспокійливі таблетки приймали, і щось там, ну, безліч таких прийомів, і щось там якісь хрести пальцями собі там закладали. Але все одно тіпанка була дуже велика, але чомусь, коли виходиш на сцену, то якісь перші, може, півхвилини починаєшся, і потім ти входиш в раж, і це хвилювання кудись зникає. Хвилювання, воно лишається завжди. Це ознака професійності. Якщо ти в професії, все одно там вже вмієш долати це, але що хоч трішечки це хвилювання є, значить ти на своєму місці. Все одно, щоб я чи концерт веду, чи навіть в якісь ролі виходжу, чи навіть просто як режисер сиджу перед вистави, все одно в мене ця тіпенька ця лишається. І вона потім так само переходить, коли перші хвилини вистави чи концерту йдуть.